Одне з важливих вмінь для фізика це вміння правильно записувати дані або числа. Багато даних у фізиці отримуються із експериментів. Важливість експерименту визначається точністю даних, які ми отримаємо на виході. Наприклад, вам говорять, що поміряна відстань дорівнює 5,5 метрів. Це означає, що прилад вимірює з точністю до десятих числа. Ведемо поняття значущих цифр. У цьому випадку ми маємо дві значучі цифри. Це цифри, які визначають точність числа. Розглянемо інший випадок. Поміряна відстань 0,30 км. В даному випадку цифри, які говорять про точність виміру 3 та 0. Попередні цифри не дають такої інформації. У фізиці грамотним записом числа вважають запис, при якому у числі присутні лише значучі цифри. Як це зробити? За допомогою степенів десятки. Якщо хтось з вас ще зі степенями не дуже знайомий, то ви розберетесь зараз на конкретних прикладах. Число 0,32. Маємо дві значучі цифри. Перше, що ми згадаємо, що якщо число помножити і поділити на те ж саме число, нічого не зміниться. Якщо домножити 0,32 на 10, то кома сунеться вправо. Ще раз на 10 ще раз вправо. Маємо число 3,2. Цього достатньо. адже наше число тепер записано за допомогою двох значущих цифр. Домножили ми його на 10 у другій степені. Так позначається степень. 10 на 10 це 10 у другій. Щоб нічого не змінилося, треба і поділити на 10 у другій степені. Одиниця поділити на 10 у другій записується як 10 у мінус другій. Отже. 0,32 дорівнює 3,2 на 10 мінус другий. Інший приклад. Число 423 мільйони. Навіщо тягнути за собою стільки нулів? Зрозуміло, що 4, 2 та 3 це значучі цифри, а інші лише визначають порядок цього числа. 423 мільйони це 423 помножити на 10 на 10. Ще раз на 10, і ще раз на 10, ще раз на 10 і ще раз на 10. І так, шість 6 разів. Маємо 423 на 10 у шостій. Ще одна важлива річ заключається у тому, що з такими числами дуже легко працювати. Наприклад, якщо ми маємо дріб там 423 мільйони, тобто 423 на 10 в шостій, Поділити на 423 тисячі, тобто 423 на 10 у третій степені, то просто скоротивши ці степені, ми одразу отримаємо, що це дорівнює 10 у третій. Або ж тисяча.